У Сполучених Штатах конкурс на найкращого двійника Ернеста Хемінгуея. Його за традицією проводять в улюбленому барі письменника у містечку Ківест. Позмагатися за найбільш правдоподібний образ прийшли 160 чоловіків. Їхнє завдання не лише зовні бути схожим на знаменитість, а й вдало його спародіювати. Конкурс триватиме 3 дні, його проводять уже 37 років поспіль.